Стосовно роботи габаритно-вагових комплексів, ситуація наступна. Ми зараз очікуємо вересня, у нас запрацює. Ми маємо отримати міні-лабораторію. Це є пересувний габаритно-ваговий комплекс, в якому знаходиться і ваги, і плюс це робоче місце інспектора обладнане на акшталт європейський. І взагалі на Хмельниччині планується 3 таких міні-лабораторій. Основна проблематика Хмельницького регіону – це відсутність майданчиків для проведення габаритно-вагового контролю, відповідно для обзваження. На сьогоднішній день ваговий комплекс у нас знаходиться, працює на діючих майданчиках і ще в стадії запуску, я думаю, що найближчим часом ми їх вже запустимо, ще 4 габаритно-вагових чотири майданчика для здійснення габаритно-вагового контролю. І відповідно ті міні-лабораторії вони є пересувні і вони будуть працювати. Я неодноразово звертався і з трибуни сесії обласної ради, і на колегіях, і на нарадах до голів адміністрації, до їхніх представників, до голів районних рад, щоб вони обладнували майданчики. І тільки тоді ми зможемо виїхати і зважити, тому що ми не можемо проводити взважування, як от телефонує голова адміністрації, каже: Віталій Петрович, потрібно, щоб ви приїхали до мене в район, от розклали віса і взважили. Ви маєте розуміти, що це є не кантер, є відповідне законодавство, на підставі якого ми діємо. Я не можу порушувати законодавство, виїхати і стати де голові адміністрації захотілося. Відповідно, хай вони також вибирають місця, облаштовують, які потрібні їм рекомендації ми надамо. Можуть звертатися до служби автомобільних доріг, вона більш компетентна в будівництві цих майданчиків. І ми готові до співпраці. Одна, друга проходить сертифікацію. А де вони здійснюють своє сьогодні, буквально сьогодні, зараз він стоїть на окружній, Вінницька окружна. Вінницька окружна. І він кого зупиняє? Всіх. Всіх. Тобто ніхто не проїжджає? Ніхто не проїжджає. Рухається транспортний засіб, він зупиняється для здійснення габаритно-вагового контролю і перевірки документів. Є відповідні накази, яким це все регламентується. Ну, а якщо здійснює перевізник, зараз уборка йде врожаю, здійснює, наприклад, там в Одеську область на... Ми працюємо по всій Україні нашій, наша служба здійснює контроль у всіх областях по всій Україні. Сам факт здійснення, наприклад, вночі їде машина. Ми вночі на нашу область на сім не працюємо. А інші області можуть таке от працюють. Щоденно Одеса працює цілодобово, щоденно Херсонська та Ніколаївська. Оці южні регіони, куди йде масове накопичення зернове. Ну, от прокоментують. Навіть наші співробітники на даний час знаходяться відряджені в Херсоні. Машина загружається там, наприклад, до 30 тонн. 29 тонн загружає, там електронні датчики стоять на кожну ось, це все. Під'їжджає на вагову і, враховуючи, ну, зерно можеш і туди-сюди, як говориться, літати. І на останню вісь буде перевантаження. Це також є порушення. Як це може, як з цим боротися, щоб цього не було? Правило, практика показує, якщо загальна вага не перевищує допустимі параметри, ми дозволяємо на місці равномірно розподілити вантаж, пройти повторне зважування і здійснювати рух далі. Дякую. Начальник управління Укртрансбезпеки Хмельницької області Зюлу Віталій Петрович.